Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже долучився Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, міністр закордонних справ України 2007-2009 роки. Доброго дня. Вітаю вас, Власта, доброго здоров'я. Я почну з, мабуть, з саміту на Мальті, де зараз триває зустріч, не саміт, зустріч радників з безпеки керівників держав. І наскільки я розумію, від цієї зустрічі немає вже таких великих очікувань, як, наприклад, були від аналогічної зустрічі в Саудівській Аравії. Представник Китаю не прибув. Багато представників з країн глобального півдня, там і Туреччина, зокрема, долучаються онлайн. Ось скажіть, будь ласка, про що це нам говорить? Це ситуація зайшла в глухий кут певний. Чи, можливо, це війна в Ізраїлі ось настільки перемкнула увагу від України, що вже якось там мирний план Києва, він вже залишається на другому плані. Як взагалі нам сприймати цю зустріч на Мальті, якою, по великому рахунку, як я могла судити з публічних комунікацій української влади, дуже пишалися в Офісі Президента, що ось ці зустрічі радників, вони відбуваються, і що це наближає Україну до миру. Ну, ви знаєте, я б не розчаровувався, але для цього не треба зачаровуватися. Тому що це робочі зустрічі, які йдуть на певному рівні. Так, рівень достатньо високий, це справді те, що треба відзначити. Кількість країн не зменшується, а збільшується. Ну, тут теж є певний елемент розвитку. Те, що не всі країни присутні особисто, таке теж буває. Але з іншого боку, я би ще раз наголосив на тому, що насправді, на мою особисту думку, це не той форум, де можна реально досягти якогось предметного просування в питанні про російську агресію проти України. Це майданчик для обговорення речей, які будуть можливими лише в тому випадку, коли російський окупант буде викинутий з української землі. Все інше, воно, знаєте, має такий, на мою думку, більше теоретичний характер, тому що насправді практичних результатів без оцього головної цієї передумови він не дасть. Тому можна говорити, можна писати плани, можна писати якісь пропозиції, але допоки не буде виконана головну передумову, вони всі будуть трошечки висіти в повітрі. Це моя особиста думка. То, може, немає сенсу і збирати ці зустрічі і ці саміти? Ні, зустрічі вони потрібні, тому що на них так чи інакше все ж таки проробляються якісь певні ідеї, які потім можуть бути швидко реалізовані. Але до того, повторюю ще раз, допоки нема передумов, щоб вони реалізувалися, про що ми можемо говорити? Візьміть сьогоднішню ситуацію, йде жорстка війна. Які пропозиції про майбутнє ми можемо говорити, допоки Путін стоїть насмерть на своєму і каже, ми все одно реалізуємо цілі так званої операції? Про які концепції там побудови нового світу зараз може йтися, якщо немає головного, що власне визначає сутність, або ми, або вони. Вже після того, як це буде вирішено, тоді буде, як кажуть, реалістичним говорити про все інше. Ще один саміт, який, можливо, для багатьох прийшов непоміченим, але я думаю, що дипломати точно стежили за ним. Це саміт Європейського Союзу. Володимир Зеленський навіть звертався і просив лідерів Євросоюзу посилити санкції проти Росії. Мені здається, ми зовсім перестали говорити про санкції. Ось було там, я вже, чесно кажучи, збилась з рахунку, 12 чи 13 пакетів. І більше не ухвалюють ніяких санкцій, вже, мабуть, ухвалили все, що можна. Але
ось з'явилася в медіа інформація, ну, можливо, ще санкціонують російські алмази. І на цьому все. Чи бачите ви якийсь сув в Європейському Союзі в той чи інший бік стосовно підтримки України? Бо з одного боку голова Євроради Шарль Мішель говорить про те, що підтримка України залишається пріоритетом номер один. З іншого боку, ми бачимо, як в Європі вже там Орбан, скажімо, не один на один, в нього вже є вірний, мабуть, друг і союзник Роберт Фіцо в Словаччині. І виходить, що і скептиків стосовно України стає більше. Куди Євросоюз рухається у своїй підтримці України? Ну, мені здається, що він рухається в правильному напрямку, попри те, що справді з'явилися певні обставини, які цьому можуть, я тут хочу назвати на слові, можуть завадити. Відносно саміту і відносно санкцій. Так, вони зараз десь стали на якусь таку собі паузу. На превеликий жаль, це факт, і цей факт є очевидним. Тим більше, що ті санкції, які були прийняті перед тим, виявилися дірявими. І ті ж самі країни Європейського Союзу через підставні фірми продовжують купувати російську нафту, російські нафтові продукти і так далі, і так далі. Тобто, на жаль, ми можемо констатувати, що ця санкційна політика, хоча і діє безумовно, але діє не так, як би нам того хотілося. Відносно наступних санкцій, ну, насправді, алмази – це не останнє, власне, там є ще атомна енергетика, щодо менше, яка є дуже потужним фактором і що дає Росії щорічно, ну, від там, різні називають цифри, але кілька десятків мільярдів доларів чистого прибутку від того, що робить Росатом за кордоном. Тому тут теж є над чим попрацювати, але так само ми розуміємо, що є країни, які будуть, ну, в прямому розумінні цього слова, репетувати, тому що це для них означатиме фінансові збитки і так далі. Але зараз, слава Богу, на якийсь певний рух вперед знову-таки намічається. Давайте почекаємо того, що європейські експерти напрацюють по алмазних справах. І мені здається, за даних обставин, не менш важливим, ніж будь-які нові сектори, які можна санкціонувати в Росії, було б все-таки приведення попередніх санкцій до якоїсь нормальності в тому розумінні, що якщо санкція, то санкція. І тоді треба робити так, щоб ця санкція працювала. І от, власне, мені здається, над цим нашим дипломатом зараз варто було попрацювати якнайбільше, тому що справді дірок багато. Відносно того, що буде з українською допомогою чи допомогою Україні. Ну, ви бачите, Європейський Союз доволі і на цьому саміті доволі, ну так, активно обговорював тему про 50 мільярдів євро допомоги, яка розрахована на кілька років наперед. Так само висить на порядку денному 500 мільйонів допомоги, які блокує Угорщина. Зараз, ви правильно абсолютно наголосили, до цього під'єднається Фіцо. Хоча там є певні нюанси. Він не говорить про заборону, скажімо, постачання ядерної, воєнної допомоги і всього іншого. Він говорить про те, що Словаччина не хоче це віддавати, мовляв, безкоштовно. Хочете купувати – купуйте. І це, я думаю, те ж саме, тільки трошечки з іншого кута. Ну так, знайдуться гроші для того, щоб те, що ще залишилося в Словаччині, що може бути передано Україні, було не передано, а куплено. Так що тут є певні моменти. Відносно Орбана, ну, він уже перейшов все можливе, що можна було перейти. Якщо він порівнює Угорщину в Євросоюзі з окупацією Угорщиною Радянським Союзом, ну, то тут уже, кажуть італійці, балетто фініто. Тобто це вже кінець історії. І я думаю, що це ще один черговий, абсолютно необхідний для Брюсселя аргумент,
що теперішня система прийняття рішень в Європейському Союзі є абсолютно недієздатною. Вона лише розколює Євросоюз далі, і вона лише призводить до того, що такі персонажі, як Орбан, як Фіцо, ну це не тільки вони, хоча ці при владі, а інші в опозиції, що вони не будуть трощити основи Європейського Союзу. Тому я думаю, на порядку денному наступних самітів ЄС має стояти питання про зміну процедури прийняття рішень. От тоді Орбан і всі інші будуть знати своє місце. Я просто хочу нагадати, що за всю історію існування Євросоюзу ще жодну країну не було якось там санкціоновано або виключено з Євросоюзу, тому, мабуть, навіть і інструментів таких немає. Так, абсолютно точно, власне, їх немає, тому що, розумієте, ліберальна демократія живе по принципу «я бачу лише права, але я не бачу жодних обов'язків». І тепер, це справді так, це, як кажуть, сміх крізь сльози, на мою думку. Тому що це означає, що речі, які ми бачимо на прикладах тієї самої Угорщини, чи Словаччини, чи якихось ультралівацьких, чи ультраправих рухів, вони і демонструють, що не можна жити у такій парадигмі. Філософи сучасності, такі як скажімо, Богдан Гаврилишин, писали про те, що треба мати хартію обов'язків людини, не тільки прав, але й обов'язків людини, тому що інакше ми зайдемо в глухий кут. І Європа, до речі, демонструє, що цей глухий кут не так далеко, якщо нічого не змінювати, якщо тільки дай, але немає у відповідь на, то це означає, що такі суспільства будуть просто деградувати. А ви, до речі, бачили, що Лукашенко запросив Орбана відвідати Білорусь, щоб там обговорити якісь важливі питання? Я так розумію, що запрошення він передав через Петера Сіярта, який от зовсім нещодавно відвідував Мінськ, угорський міністр закордонних справ. Допускаєте, що Орбан ще на цьому всьому тлі ще й поїде в Білорусь? А чому ні? А вже після того, що він наговорив, у нього вже, власне, відступати нема куди. Так що я думаю, що він з радістю прийме таке запрошення і знайде потрібний для себе внутрішньополітичний момент, щоб поїхати і сказати, я привіз вам ще там скільки там десятків тисяч калійних добрив, наприклад. Чи щось подібне, що можна буде продати, як те, що він піклується про інтереси чудової Угорщини, і що це абсолютно правильно. І що абсолютно правильно тримати, як вони кажуть, вікно комунікації, в тому числі і з Путіним, в тому числі з Лукашенко. Так що тут все абсолютно йде в тому ж самому ключі, як було і перед цим. Орбан виконує функцію троянського коня в Європейському Союзі і в НАТО. І це дуже небезпечно. Я повторюю ще раз, треба нарешті нашим європейським політикам розуміти, що треба прописувати не лише умови вступу, але і ті принципи, порушення яких автоматично означатиме початок процедури, щонайменше виступу, тобто виходу з чи виключення з тих чи інших структур, інакше вони перетворяться в іншу ООН. Тепер щодо подій за океаном. Сьогодні бачу в новинах, що республіканець Майк Пенс зняв свою кандидатуру з посади, так би мовити, з кандидатуру з президентських перегонів. Майк Пенс – це єдиний республіканець, до речі, який кандидат, точніше, в президенти, та він мав намір стати кандидатом, який відвідав Київ під час повномасштабного вторгнення. І виглядає так, що залишається в республіканців лише один єдиний кандидат, який має всі шанси стати реальним кандидатом і навіть реальним президентом. Це Дональд Трамп. Нещодавно він навіть отримав таке підсилення у вигляді Майка Джонсона на посаді спікера Палати представників. Близька до нього людина. Чи очікуєте ви, що у зв'язку з новим спікером, з призначенням нового спікера, обранням нового спікера в США,
для України виникають якісь нові виклики, нові загрози, і що з цим робити? Ну, ви знаєте, думаю, що не є призначення Джонсона чи обрання Джонсона на цю посаду чимось надзвичайно трагічним для України. З однієї простої причини. Розумієте, для того, щоб приймати рішення навіть в рамках республіканської партії і очолюваного ними Конгресу, треба все одно шукати компроміс. Ну, бо є так, є галтєлі трампісти, є ті зашкварені, які будуть на нього тиснути і казати, якщо що, ми тебе знімемо. Але з іншого боку, є переважна більшість республіканців, які є адекватними, які продовжують розуміти, що програш України у війні буде програшем із Сполучених Штатів Америки. Їм просто потрібно додавати аргументів, які посилювали їхню позицію. Ну от, ну вже таким, знаєте, загальним місцем у цих трампістів є, що, мовляв, нам треба витрачати гроші на наші внутрішні проблеми, на будівництво стіни з Мексикою, там, чи щось подібні речі і так далі. Ну так чекайте, самі республіканці говорять про те, що передача зброї Україні, при тому, давайте будемо відвертими, зброї не найновішого, так мовити, гатунку, вона запустила механізм відновлення американського військово-промислового комплексу, який дає колосальні можливості для американської економіки. Подивіться, що означає, коли починають працювати гіганти американського ВПК. Це означає, що створюються знову-таки десятки тисяч нових робочих місць. Це означає, що економіка в цьому плані починає рухатися швидше і так далі, і так далі. Тобто, якщо за якихось там нещасних 70-80, там починають 100 мільярдів доларів, українська армія знищила, як самі американці пишуть, половину сухопутних військ Російської Федерації, ну, то вибачте, Байден тут абсолютно правий, коли він говорить про те, що це найкраща інвестиція в безпеку Сполучених Штатів Америки. Тобто я до того, що нам в роботі з республіканцями потрібно просто знаходити зрозумілі для них аргументи і ними користуватися, при тому публічно. І от тоді ті люди, які кричать, ми віддаємо Україні замість того, щоб побудувати стіну на кордоні з Мексикою, будуть просто посоромлені. І тоді їм нема чим крити далі, тому що це насправді йде на користь американській економіці. Але наскільки я розумію, ось пошуком цих аргументів треба було займатися раніше, тому що тепер українські аргументи можуть не почути у вирі виборчих перегонів у США. Ну, знаєте, я думаю, що ніколи не пізно наздоганяти те, що, можливо, ти пропустив колись, це така річ. А тим більше, до речі, коли ці передвиборчі страсті загострюються до максимуму, тоді, мені здається, якраз вчасно підкинутий аргумент, він може бути якраз дуже гарно використаний, бо коли є відносно політична тиша, тоді деякі аргументи просто не чують. А от коли йде таке очевидне загострення і коли обмінюються блискавками звинувачень, то тут якраз аргументи, які здаються нормальними, обґрунтованими і реалістичними, можна використовувати з 100%, як кажуть, позитивом, щонайменше для української сторони. Але чи погоджуєтеся ви з твердженням, яке я дуже часто чую і від українських дипломатів, як публічно, так і не публічно, про те, що Сполучені Штати станом на зараз не мають стратегії перемоги України. І, власне, з відсутністю цієї стратегії вони заходять у передвиборчий процес. І що це дуже і дуже небезпечно. Ну, я, власне, про це говорю вже не один місяць і закликаю наших американських, в тому числі, як і західних, в цілому колег думати над тим, що означає формула «ми будемо з вами там стільки, скільки потрібно». Так от питання, потрібно для чого? Для того, щоб Україна перемогла і Росія програла, чи для того, щоб Україна перемогла, а Росія не програла? Отут треба просто розставляти акценти і розуміти, яка є кінцева мета цієї допомоги. От, на превеликий жаль, мені так само здається, що в
тому числі і американці, бояться нашої реальної допомоги, реальної перемоги, тому що бояться, що в результаті цієї перемоги розвалиться путінський режим, а разом з ним розвалиться Російська Федерація. І оце, навіть мені здається, значно більший страх для американців, ніж потенційне застосування ядерної зброї, хоча ми бачимо зараз, Путін уже там запускає свої ці ракети для того, щоб вже показати, наскільки він серйозний. Хоча от я схильний вірити інформації, яку навів недавно секретар Данілов, про те, що з трьох реально вийшла тільки на відповідну орбіту одна. Це теж, до речі, рівень підготовленості оцих так званих ядерних сил Росії, як і всьому іншому. Я думаю, так само корупція проїла і ці сили від голови до самих ніг. Так що це правда. Це одна з проблем, яка стоїть на порядку денному перед нашими західними партнерами. І мені здається, що в цьому контексті, до речі, оця жахлива агресія Хамасу проти Ізраїлю, вона додала, чи має щонайменше додати, розуміння для наших західних партнерів, що, власне, оркестрант один – це Москва. Якщо весь цивілізований світ відвертається від терористів і закликає їх знищувати і викорінювати, то в Москві їх приймають, з ними ручкаються, з ними консультуються. І вони за це вдячні, називаючи Росію своїм найкращим другом. Тобто для американців має бути зрозумілим, що все те, що горить у світі, горить за допомогою Москви. Тому що вона зацікавлена в тому, щоб в світі був хаос. Ось, власне, її логіка. І продовжувати робити вигляд, що ми перетерпимо, що ми пересидимо, ну це абсолютно неадекватна позиція, тому що Москва буде підпалювати всюди, де тільки можна. І з цим треба просто змиритися як з даністю і робити так, щоб цього не сталося. От, власне, у мене таке уточнення. Скажіть, будь ласка, а коли ми говоримо про відсутність стратегії перемоги для України в США, ми маємо на увазі і республіканців, і демократів? Чи все-таки в якоїсь групи є стратегія, а в якоїсь немає? Чи, можливо, є і в першої, і в другої, і в перших, і в других, але вона різна? Вона справді різна, мені здається, тому що якщо брати, скажімо, демократичну адміністрацію, там так само ж є різні крила. Є Остін, є Блінкен з одного боку, є Саліван, є Бернс з іншого боку, які бачать ситуацію, ну, скажімо так, зовсім неоднозначно і не однаково. Для одних перемога – це, ну, добре, Україна вийде на свої кордони, вже якось там буде, а потім нам все одно треба з Росією шукати компроміси і домовлятися. А інша, ну, щонайменше публічно, каже ні, треба думати і далі про якісь певні наступні кроки. Хоча в своїй боязні розвалу Росії вони, по-моєму, однакові і єдині. І це сумно, тому що вони не бачать сутності цієї країни, її імперськості, яка там в кістках. А відтак не хочуть, щоб ця територія якось трансформувалася, щоб вона перетворилася в, ну, в територію, де будуть жити нормальні народи в нормальних країнах. Ну, в кінцевому рахунку, давайте, власне, поставимо питання по-іншому. А чому татарам відмовляють в праві на самовизначення? Чи якутам, чи чеченцям, чи там башкірам, чи ну, всім іншим, які живуть в цій, Російській Федерації? А чому окремі, до речі, території, які тяжіють до автономізації, такі самі, як Урал, такі самі, як Сибір, не можуть за певних обставин прийняти рішення про те, що вони будуть розвиватися самостійно. Ну, вибачте, англійською мовою говорять і в Канаді, і в США. А чому не можуть російською чи російсько-сибірською говорити в Сибіру безвідносно до того, якою говорять в Москві? Може, там будуть менше акати.
Дякую вам дуже за розмову. Володимир Огриско, керівник Центру дослідження Росії, колишній міністр закордонних справ. Ми згадали про ключові міжнародні події, які відбувалися днями. Цей саміт Євросоюзу і зустріч радників по Україні на Мальті, по війні в Україні. Ну і далі у нас будуть новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.